Друзі, і ще один невеличкий апдейт. Ми щось трошки важанулись і забули зробити офіційні заклики до повалення цієї незаконної, на нашу думку, влади. Да. Я отак от зроблю, щоб воно світиться, світиться. От. Ванду геть. Ми вимагаємо негайного... Збройного чи не збройного? Однаково якого повалення... Що закликають зі зброєю всіх нам. У тебе зброя є? У мене нема зброї. Коротше, ми вимагаємо і закликаємо до повалення влади. Ну, коротше, кому не впадло, піднімайте свої дупи і виходьте валити цю владу. Якщо у вас є зброя, валіть зі зброї. Якщо у вас зброї нема... О, до речі, я знаю, куди шмальнуть. Там біля Альфа-банку стоїть нацгвардійців полк, вони таким буквою П. Напевно, що це БПП, вони або визначають тільки, ну, або якесь інше П. І ось там вони так стоять, що якщо кинути, як 31-го кинули, то, ну, не будемо казати, що, ну, щоб не зрозуміло було. Щось кинули, ну, що кинули, і щоб бросили гранату, розбризгались ребята, як от это поют наші колеги, тролі, то от іменно там, от, там, де вони охраняють російський банк, і не Ощадбанк не охраняють, а іменно Альфа-банк. Це щось пошлину, кому-то упало на карман, а гроші податків, ну, що народ України... Менше слів. Так, коротше, ви знаєте, перестаньте як... платити за квартиру, то 20-го числа 10%, то все паска, не ведіться. Коротше, взагалі не платіть, нам на гранатки передайте, ми тоді кинемо, якщо ви не зможете. Все, лайк і шер. Отам, от знизу, типа, шер, і підписуйтесь на канал. Так. На який, ну... Ну, коротше, ви можете розпостити це відео будь-де, і наш заклик, підписуйтесь на канал. А ми за піратство, авторське право, байдуже, копіюйте на всі пабліки, там, навіть на російське моє відео, там, де реклами куча, много, ну, тільки, щоб хтось побачив. Шер. Так, і щоб обов'язково когось посадили, краще нас. Ну, це не випадок, якщо ви подумаєте, що це фейк чи дійсно. Коротше, це Майдан, 20-те число, 16-й. Ні, 17-й рік. От, а там, типа, заряджають терористи. От, але стоїть поліція, коротше, і монітори, щоб випадково це в коктейлі не завивали, коротше, от таке. Ну, от. Коротше, тут весело. Зря, що ви не тут. А, і все рівно ви це побачите в повторі, то що це не онлайн. От таке. Тролово.